Наявність гаджетів та інтернету дає людині можливість йти у нову з часом, швидко та зручно дізнаватися будь-яку інформацію, а також надавати та отримувати різні послуги. Та інтернет-простір не завжди про безпеку. Він ще й широка платформа для діяльності шахраїв. Після початку Великої війни проблема шахрайства тільки загострилась. У поліції наводять статистику. Кожен п'ятий злочин в Україні скоюють аферисти. У Кривому Розі та районі таких правопорушень зареєстрували понад 2500. Більше як 600 випадків правоохоронцям вдалося розкрити. На тлі щоденних потрясінь грають на людських почуттях, вигадують нові досконаліші схеми ошукування людей і кіберзловмисники. Є дуже багато схем вчинення шахрайства. Це отримання доступу до різних банківських систем віддаленого керування рахунками, також взлом різних соціальних сторінок з подальшим вимаганням у родичів та близьких особи, яку зламали Інстаграм, Телеграм або іншу соціальну мережу, грошових коштів від її імені. Також різні способи під приводом купівлі-продажу товару в мережі інтернет. Останнім часом під прицілом кібершахраїв – користувачі різноманітних месенджерів. На минулому тижні потрапив на шахрайський гачок наш колега Валерій, ділиться. З таким зіткнувся вперше. Відповідь на одне повідомлення в Телеграмі стала причиною цілого ряду проблем. Мені прийшло сообщення, знайомий просить проголосувати за її дівчинку, дочку, участвують в якомусь конкурсі. Я пройшов по посилці, проголосував, там було голосування 2 чоловіка. Я проголосував, ну, в принципі, все, і забув за це. Буквально десь дня через 3-4 у мене був зломан телеграм-канал. Я звичайно на посилки чужі не захожу, але тут просто я чоловіка знав. І как бы, проголосувати за дитину, вроді би я підвоха не бачив ніякого. Про те, що він у центрі шахрайської оборудки, Валерій дізнався за якийсь час. Работав, мені позвонили і сказали, що такої суми нету, можна там дати менше. Я спросив, о якій сумі йде річ. І, ну, говорить, ти ж писав телеграм-канал, просиш взайми гроші, 5500 гривень. Я сказав, що я не писав, я відкрив телеграм-аккаунт, он уже был закрыт, то есть я попасть туда не мог. Я сразу, ну, сразу кинулся, конечно, пытался восстановить, но уже дома я его как бы восстановил. Я зашел в интернет и написал в киберполицию, оставил заявление. И через час ко мне позвонили с местного РОВД, с местной полиции. И они приехали ко мне домой, я написал заявление, все составили документы эти. Говорят, что шансов не очень много найти. Ну, искать будем. Поки Валерій не мав доступу до свого телеграм-аккаунта, аферисти встигли надіслати повідомлення чималій кількості його знайомих та колег. Текст один – прохання позичити гроші. На жаль, знайшлися й ті, хто сприйняв за чисту монету вимоги шахраїв. Мені надійшло повідомлення з текстом «Привіт, можеш, будь ласка, мені позичити 5500 на 2-3 години». Ось, тому як я іноді, ну, можу позичити гроші цій людині, ну, вона мені там потім віддає, тому як в мене не виникло ніяких питань, я перекинула кошти, на що мені терміново просто одразу ж відповіли, гроші зайшли, дякую, я тобі віддам через пару годин. Ось, ну, а потім мені зателефонували, сказали, не вздумай перекидувати гроші, тому що мій аккаунт зламали. Ну, а гроші я вже перекинула. У мене є кілька знайомих, яким повернули кошти. Тому в мене дуже таке позитивне ставлення, все ж таки, на сподіваюся, що гроші повернуть. Ну, і звісно, що тепер без особистого зізвону я навряд чи комусь гроші перекину. Таке ж повідомлення отримав і Іван. Надсилати гроші не поспішав, бо про таку аферу вже чув немало. Наша робота пов'язана з випадками численного інтернет-шахрайства. Ми у своїх репортажах завжди піднімаємо цю тему, яка турбує на сьогоднішній день дуже багато людей. Зважаючи на те, що я знав, що наразі він знаходиться на робочому місці, я вирішив перш ніж вірити
відповідати цьому повідомленню, дізнатися, чи насправді це так. Я заходжу до нього в кабінет, і він мені повідомляє, що я вже не перший, хто йому телефонує або просто до нього звертається і розказує, що він отримав повідомлення подібного змісту. Ну і зрештою я дізнався про те, що так, Валерію довелося вирішувати цю проблему через правоохоронців. У поліції радять, в подібних неприємних ситуаціях діяти негайно. Потрібно намагатися відновити доступ до свого телеграм-аккаунту або іншого аккаунту. По-друге, з іншого телефону обдзвонити всіх своїх близьких та знайомих з метою попередити їх про те, що якщо їм будуть надходити повідомлення від вашого імені про грошову допомогу, щоб вони не йшли на поводу шахрая та не скидали кошти, так як це є неправдивою інформацією. І основне – це звертатися до поліції. Як швидше ви звернетеся, тим швидше поліція буде реагувати і притягати шахраїв до відповідальності. Про методи покарання за подібні злочини розповідають правники. За кримінальним законодавством, як мінімум, це може бути штраф. Наймінімальніший штраф – це 34 тисячі гривень. Також може бути обмеження волі строком до 3 років або позбавлення волі там, від 3 до 5 років. Це залежить від суми збитку завданої, від... До речі, у військовий час більш жорстке покарання, тобто і більший штраф, і може бути позбавлена особа волі на строк до 5 років. І, звичайно, що в рамках кримінального провадження може відбуватися стягнення матеріальної шкоди, ну, тобто тих коштів, які були списані з рахунку, і моральної шкоди, яку вже визначає сама особа, яка є потерпілою. Викриття аферистів – справа непроста, зауважують фахівці. Та залишати такі факти без реакції не варто. Справи про саме шахрайство в інтернет-просторі, так, вони розслідуються досить складно, особливо якщо є певні рахунки, які досить складно відслідкувати, якщо це не просто картка там Приватбанку, наприклад, яка імена і за кимось закріплена. Це може бути складно. Але, в принципі, це можливо. І для цього необхідно звертатися до правоохоронних органів, необхідно отримувати статус потерпілої особи, так як було завдано майнові збитки, як мінімум, а ще моральні збитки. Ось. І така особа, вона буде краще, якщо вона користуватиметься правовою допомогою адвоката. Також, якщо особа має відповідний статус і входить до переліку категорій, вона має право на безоплатну вторинну правову допомогу і первинну правову допомогу. Ось тому я би радила звертатися людям спочатку до поліції, щоб зафіксувати, а потім до адвоката, щоб уже цю справу контролювати і якось на неї впливати в позитивному ключі. Дар'я Юськова, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Постфактум.